одна із тернопільських танцювальних студій. Майстер-клас із танців на підборах тут проводить переселенка з Харкова Світлана Гасанова. Жінка розповідає, танцями займається вже 25 років. Я викладаю танці, викладаю фітнес. Зараз я проводила майстер-клас з фреймапу. Це новий стиль Тернополя. Тож залучаю дівчат займатися цим стилем. Я залучилася до цього, бо це круто в такий складний час підтримати свою країну. Майстер-клас не для початківців, а для дівчат, які вже займалися танцями, каже інша тренерка Ілона Павкіна. За її словами, за одне заняття дівчата вивчають одну композицію. Частину грошей, які збирають під час таких майстер-класів, витрачають на оренду приміщення. Решту переказують Збройним силам. Ідеєю було популяризація взагалі стилю і підтримка нашої армії, так як це наша робота, це те, чим ми займаємося. Підгинаємо колінко праве і розкриваємо ручки так, звідси, нагинаємося вниз, перекидаємо. Одна із учасниць – тернополянка Юлія Дудка. Каже, її чоловік зараз воює, а вона так вирішила долучитися до допомоги бійцям. Я займаюся якраз вірою Вілонки весь час, я ходжу на хілес, я ходжу так само на розтяжку. Дуже класно там впливає на фігуру, на настрій, взагалі себе дуже класно почуваєш, вирощуєш жіночність і взагалі дуже гарний настрій після цього. І тим більше, якщо вони роблять такі класні майстер-класи, що це йде на благодійність в допомогу нашій армії, то чому ж не піде? Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.